Одним з партнерів українського проєкту «Бізнес-розвитку плодоовочівництва» є ізраїльська програма міжнародного розвитку «Машав». В рамках співпраці два консультанти при Міністерстві сільського господарства Ізраїлю беруть участь в семінарі, що розпочався в Миколаєві у понеділок 19 вересня і триватиме до середи 21-го. Безпосередній організатор семінару – благодійний фонд «Ласка». Наш проект на сегодняшний день находится в своей второй фазе реализации. Первая фаза начала в 2008 году. И мы начали сотрудничать с МАШАВ в первой фазе проекта. МАШАВ – это агентство по развитию международного сотрудничества, которое с 1957 года направляет свою деятельность на то, чтобы развивать и улучшать технологии, образование, весь тот успешный опыт, который они обретают, они делятся со всем миром. И, в общем-то, наш проект с ними сотрудничает, преследуя цели. Они научились выращивать в пустыне. Поэтому наши технологии и при изменении климата наши технологии тоже уже нуждаются в адаптации, и на сегодняшний день израильские технологии нам очень подходят. Специалисты приезжают к нам в Украину, проводят тренинги или семинары двухдневные, трехдневные или индивидуальные консультации. И также есть возможность, которая существует в равных на постсоветском пространстве, они предлагают международные курсы, это поездки в Израиль 10-20 дней, люди находятся на обучении, за это это обучение доступно и бесплатно. Основна тематика цього семінару – вивчення досвіду близькосхідної країни з іригації, технології поливу та раціонального використання вологи. Приклад Ізраїлю в цих питаннях є унікальним. Саме там вдалося буквально посеред пустелі облаштувати оазу завдяки не лише працелюбству і старанності, а й технологіям, котрі значною мірою в Ізраїлі і створені. Ми тут з моїм колегою Амрамом Хазаном. Він фахівець з ґрунтознавства та зрошення. Я знаюся на овочівництві. Ми тут для того, щоб викласти курс лекцій, надати поради та практично продемонструвати способи використання зрошувальних технологій, проаналізувати різні види іригації. В Ізраїлі ми використовуємо багато іригаційних способів збереження води та підвищення ефективності подачі в ґрунт води і підживлюючих елементів, використовуючи різні технології, залежно від конкретних умов. Гості впевнені, що, незважаючи на діаметрально протилежні типи ґрунтів в Ізраїлі та в Україні, технології, які вони представляють, стануть у пригоді нашим аграріям. Коли ми говоримо про спостереження за рівнем вологи, контроль за станом ґрунтів та їх вологості і, власне, прозрошення, ці технології однаково успішно можуть використовуватися в усіх країнах. Так само, як актуальним для всіх є мінімізація витрат на зрошення та добрива разом з прагненням отримати максимальний економічний ефект. Звісно, ми в своїх лекціях намагаємось акцентувати увагу на технологіях, яких ви потребуєте, в залежності від ваших типів. Ми, до речі, взяли зразки ґрунтів у місцевих фермерів для того, щоб проаналізувати їх та краще адаптувати наші технології для ваших умов. Наприклад, крапельне зрошення, яке винайшли в Ізраїлі, це спосіб подати воду і добрива безпосередньо рослині. Таким чином економляться вода і добрива. Це доволі масивний комплекс знань, які ми намагаємось передати слухачам наших лекцій. Есть общие какие-то принципы. Если растению недостаточно питания, то его недостаточно как по израильским меркам, так и по нашим. То есть мы смотрим, что у нас есть в черноземе, добавляем того, чего не хватает. То же самое они смотрят в Израиле. Способы удобрений, виды удобрений, мониторинг. Дело в том, что из того, что я вижу, для наших фермеров большой проблемой является доступность услуг лабораторий. А в основном фермеры не пользуются. Они применяют удобрения так, как это принято, но не так, как нужно и требует того растения. Люди не владеют информацией, что у них находится в почве, нет анализа почвы, они просто вносят удобрения. Поэтому не уделяют в своих тренингах, семинарах много информации о том, что нужно больше знаний о том, что имеется в почве, для того, чтобы принимать решения. Інтерес учасників ізраїльської програми суто просвітницький, підкреслюють гості і наші земляки, які з ними співпрацюють. Of course, we try to spread knowledge in order to save
water, which are... Ми намагаємось поширювати знання для збереження води та добрив, які коштують недешево. Головна мета – ми намагаємось поширювати знання в усіх країнах, де тільки можемо, щоб забезпечити продуктами весь світ. І, звісно, самі при цьому вчимося. Вивчаємо місцеві особливості, в тому числі практику ведення сільського господарства, наприклад, в Україні. Наши организации, как канадская, которая создала проект Менонитская ассоциация экономического развития, так же как и МШАВ, у них единственная цель – развитие. Это преодоление бедности через развитие технологий, улучшение условий и получение знаний, которые качественно изменят уровень жизни. И всякая развитая страна, она старается протянуть руку помощи другим странам, развивающимся странам, так же, как и проект, который направлен на преодоление бедности. Есть такая притча о том, как рыбак давал рыбу просящему, но кто-то научил его ловить, и этот человек прокормил себя. И смысл международного сотрудничества, организации, которые реализуют проекты, которые спонсируют проекты или приезжают, оказывая техническую помощь, смысл в развитии и в изменении знаний, чтобы люди могли иметь более высокий уровень жизни. До речі, гості вже знайомі з деякими прикладами сільськогосподарського виробництва в Україні. А враховуючи те, що співпраця програми МАШАВ з українським проєктом бізнес-розвитку плодовищівництва триватиме принаймні до 2021 року, ізраїльські фахівці зможуть ще більш предметно допомагати нашим аграріям. We beginning from flood irrigation is very bad. Аграрне виробництво пройшло шлях від ручного поливу або заливання водою всієї площі насаджень до оприскувачів і, як найкращого способу, крапельного зрошення. Це найбільш ефективний та економний варіант. Хоча крапельне зрошення є оптимальним не для всіх культур. Одна справа – відкритий ґрунт, інша – теплиці. Для овочів найкращий варіант крапельний, але для великих полів радимо застосовувати розприскувачі. Головна проблема в усьому світі – правильне підживлення, внесення добрив. Якщо ви хочете зробити це правильно, маєте використовувати крапельне зрошення та оприскувачі разом з системами високого тиску. Якщо ми заливаємо поле, нам не вдасться добре підживити рослини. Розприскувачі дещо краще, але не набагато. І найкращий спосіб поливу та підживлення – крапельне зрошення. Серед учасників семінару – і плодовищівники зі стажем, і такі, хто лише починає або тільки планує почати свою справу у цій сфері. Вообще я с Крыма, у нас там кроликоферма была, мы занимались животноводством, с событиями перебрали сюда. Здесь я решил переформатироваться с животноводства на плодовощевництво и ягоды. Кроликоферма у нас была на 600 голов маточного только поголовья, там тысячи было детей и так далее. Я хочу от этого отказаться, ну, собирательством заниматься, а не там, потому что животноводство, это надо их убивать, там, ну, короче... Карму не хочу портить. Я в прошлом году только как бы взял землю, место, где заниматься. Ну и занимаюсь развитием как бы своей фермы. Закладывание в этом году будет закладывание ягодника, виноградника, овощи были как бы, ну, поскольку, постольку, потому что первый год. У меня небольшие территории для использования зерновых, как бы, ну, и ягодник, я считаю, что он во-первых, садится там на 15-20 лет. Лучше, чем каждый год ты будешь поля снимать, убирать, там, зависеть от урожайности, посадил ты вовремя, не вовремя. Или же ты сделал ягодник, сделал капельный полив, сделал все системы для удобрения и так далее. И это 15 лет, 20 лет для обновления его. То есть, ну, я все это делаю как бы для, с расчетом на то, что это будут мои дети пользоваться. Я буду это обязательно внедрять, потому что капельный полив, он дает... свободу как бы на развитие, ты не тратишь постоянно время за поливом и так далее. Ну, их надо внедрять, а уже кредиты, не кредиты. Ну, я отказываюсь как бы постоянно от кредитов, не беру их никогда. Хочу, ну, за свои деньги, своими силами, там, с партнерами, с какими-то это делать. Ну, с заинтересованными людьми, а не с теми, кто дал денег и потом тебя разденет до нуля.
как бы обязательно у меня в этом году тоже, помимо закладки вот этого всего, ну, закладываться будет малинники, ягодники и так далее, все сразу с капельным поливом. Ну, брать опыт людей, которые уже на этом собаку съели, или же самому набивать шишки. В Николаеве я вже другий раз. Ми це все нове ізучаємо. І наше село займається вирощуванням овочів. У нас більше одноосібні господарства. Но на території нашого села відкритий кооператив, яким не відкритий, а зареєстрований кооператив «Фортуна», в якому я голова. Ми як були начинали це все організовувати. Ну, трохи в нас там з фінансами не вийшло. Ну, от ми зараз учимося, добиваємося того, як можна без кредитів розширити наш кооператив, привлекти людей до нас. У нас був дуже великий семінар у селі по вирощуванню чесника. От, по вирощуванню чесника нам ці сударкини з Одеської області розказували, іменно рада жінок цим зайнялася. От, ми хочемо, щоб люди наші, ну, як вам сказати, що ми продукцію можемо вирости. Ми садимо в рік, два збираємо в рік, 2-3 урожаї, але нам її дуже тяжело реалізувати, розумієте ви? У нас все під капельним зрошенням. От, ну, оці новіші технології ми повинні кожен раз вивчати. Зараз, в першу чергу, диплом хочу отримати, от, защита скоро. Ну, думаю, работать на фермерском господарстве Владам, вот, агроном по своей профессии. Да. Ну, думаю, вот здесь, что мы услышим, что для нас незнакомо, я думаю, все будем внедрять, что незнакомо. Вот новые технологии для нас, израильские вот эти. Дальше увидим. Сегодняшний семинар, наверное, интересен тем, что приехали специалисты по агрономии из Израиля. И мне всегда очень интересен обмен опытом в таких вопросах, потому что все-таки то, что мы умеем делать, это мы умеем, да, но все сравнение, когда делишься опытом с другими или получаешь другой опыт других стран, то тем более, если посмотреть на уровень того, что производит Израиль, то можно оценить и, соответственно, уровень, аграрный потенциал страны. А он в чем? В технологиях. Поэтому интерес набраться технологий, набраться каких-то нюансов, моментов выращивания. До тематики семінару, а також до інших питань, які турбують сьогодні аграріїв, ми повернемось рівно за тиждень у наступній програмі.